Два тижні мандрів світом і вантаж вагою у 20 тонн у точці призначення. У Дніпрі Фонд оборони країни передав волонтерському пункту гуманітарну допомогу для переселенців. Там речі першої необхідності – продукти, ліки та гігієнічні набори. Хто вже отримав пакунки і що про них кажуть самі переселенці – детальніше у нашому сюжеті. Одна за одною жіночки виходять з пакунками з волонтерського пункту. А хтось тим часом поки заповнює документи на реєстрацію. Серед тих, хто отримує поміч – Ольга. Вона вже двічі переселенка. Спочатку була змушена покинути рідний Сєвєродонецьк. Потім через обстріли виїхала із Харкова. Прихисток знайшла у Дніпрі. Тут отримала все необхідне для своєї родини. Ми вибрали тут і одежду, і обув, а також продукти, гігієнічні средства. Це теж важливо, тому що не на кожному пункті переселенцям видають гігієну. А от переселенка із Сєвєродонецька Юлія каже, почала отримувати допомогу у цьому волонтерському пункті ще вагітною. Та зараз, коли маля з'явилося на світ, для неї це ще більш важливо. Продукти питання нам давали, средства особистої гігієни, для дитини питання. Ми, в принципі, довольні. Нам допомогли коляска, матрасик дали. Памперси, питання. Вся ця гуманітарна допомога, а це вантаж у 20 тонн, цього разу приїхав з Азербайджану, кажуть у Фонді оборони країни. Це була досить довга, тяжка дорога. Цей груз побував у 5 країнах. До нас він йшов, мабуть, 2 тижні. Завдяки посольству України в Азербайджані також це було акцію виконано. Загалом із початку війни у цьому волонтерському пункті речі та продукти отримали понад 7,5 тисяч сімей. Серед них багатодітні родини та матусі з діточками до 2 років. Для зручності переселенців записують на певний час та повідомляють, коли можна прийти і забрати допомогу. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».